На 300-350 гривень рядка до того, коли починалися жнива. Десь за другий клас сьогодні дають 4700 гривень, за третій десь 4500. Думаю, що це в першу чергу пов'язано з тим, що якщо в цілому по Україні брати, то все-таки врожайність нижча, ніж в минулому році, і на це відреагували вже зернотрейдери, враховуючи, що вже є певні в них зобов'язання по підписаних контрактах.